Канікули для студента дещо незвичне у порівнянні зі шкільними. А чим вони є і чим саме відрізняються, поясню прямо зараз. Після закриття сесії студенти йдуть на канікули. Учнову імені Петра Могили, на відміну від типових шкіл, є тільки зимові та літні канікули. Літні зазвичай коротші через сесію, але зимові можуть бути довшими. Як можна провести час за цей період? Як вам заважається? У порівнянні зі шкільними канікулами, під час університетських у вас менше часу, але більше можливостей. Однак ми радимо вам не забувати про навчання, тим паче, якщо ви не склали сесію і відправляєтесь на прескладання.